Питання номер 2. Якого походження був Орлик? Добрий день, Псков. Ми з ПНС Дітройт, 10-й курінь імені Ольги Ковалянської і 13-й курінь імені Тараса Чупринки. Ми відповідаємо на питання, якого походження Пилипа Орлика. Пилип Орлик походився з давньої чеської шляхти. Його родина перенеслася до Литви і він там народився. Його батько помер під Хотином після польсько-турецької війни. Його перша освіта була у місті Вільна. Варто знати, що він також вчив Київську Могилянську академію. Але також Пилип Орлик знав 5 мов, деякі з яких були польська, латинська, французька, староукраїнська та турецька. Він був найвірнішим товаришем і дорадником Мазепи. Він був дуже мудрий пан. Дякую. Питання номер 3. Крім Конституції, після Орлика залишилася літературна спадщина з інших форм. Розкажіть про Яришу Орлика. Відповідаємо на питання «Розкажіть про Діяріюш Орлика». Діяріюш Пилипа Орлика – це було його описи про сходини з видатних людей Європи. Він почав писати цей діаріюш 11 жовтня 1720 року. Останній запис був написаний у 1730 році. Він писав діаріші по польській мові. Варто знати, що він також часом називав всяким дипломатом. Він навіть описував одну зустріч з Єрусалимським патріархом. Одне з описаним зустрічам було з шведським і з французьким королем. Він описував, як він хотів дістати союзників для України. Дякую за вашу увагу і щасти вам Боже.